Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 31 серпня 2023 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Отже, почав дозрівати дуже цікавий новий сорт інжирного персика. Це в нас іспанська селекція пізнього терміну дозрівання під назвою Puaine Star. Ось має отакий дуже гарний вигляд на сонці. Що можу сказати? Оце підходиш до дерева і відчувається дуже такий гарний персиковий аромат. Оце коли проходиш коло дерева, вже розумієш, що персик повністю дозрів. Бо характерний такий запах стоїть коло нього. Дуже класний. Персик цей може бути діаметром 8-10 см. Це перше сигнальне плодоношення. Перше сигнальне не може дати той розмір, який описують у описі. Але все одно бачу деякі плоди, напевно, грамів до 200. Ось. Відрив сухий і вже він повністю стиглий. Ось. Гарно пахне. На сонці дуже гарний такий темний окрас у цього сорту. Цей от відірвався з м'якушу трохи. Він вже повністю стиглий. Його треба, якщо на базар рвати, десь 3-4 дня тому було. У нас зараз стоїть дуже велика спека, дуже жарко, 32-34 у тіні. Він достиг. В обичні годи колеги кажуть, що він достигає десь приблизно в початок вересня. Так, ну, Центральна Україна, 2023 рік, оце 31 серпня, повністю стиглий. Що можу сказати? Цей сорт гарно адаптується к різним кліматичним умовам. Чому так? Тому що це сорт іспанський, іспанська селекція. Там дуже, дуже спекотно. Зовсім інший клімат. Я, чесно кажучи, не думав, що цей сорт і інші сорти іспанської селекції будуть гарно себе показувати в нашому регіоні. Але, як бачите, можна спокійно саджати та вирощувати. Вирощувати, точніше. О, у такі класні бомби. Бачу, що сам персик транспортабельний. Він вже повністю дозрів, але він такий продавлюється, але... Думаю, транспортабельний. Не буде як чувака. Ну що, давайте зараз. І тримається гарно на дереві, не обсипається. Обірвемо. І з вами промірюємо цукор. Так само побачимо, яка вага у сигнальних плодів. Та продегустуємо. Дуже гарний. Персик Puaine Star. Ось такий. Так, друзі, дивіться, яка чудова товарність у плодів. Давайте побачимо, яка вага. Плоди такого прям темного забарвлення на сонці. Так, оце сигнальні плоди. 191. Я вважаю, це дуже гарний показник. 224 для інжирних персиків. Так, це промисловий сорт з гарною товарністю. Так само він повинен гарно переносити транспортування і мати чудовий смак. Ну, зараз з вами попробуємо. Ось на сонці вони такі аж чорні. 157. Оце ось малі, ось самі маленькі, 145. Я вважаю, що це дуже гарно. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Плотненький. Ось така м'якуш білого кольору. Там, де кістка така рожева. Так, ще хочу такий, щоб він був м'який. Оцей, напевно. Так, давайте ще. Він м'який, але ще підхрустує. М'якуш чудова. Так, а ну по соку. Давайте побачимо. Цікаво. Соку багато. Так, зараз
Глянемо, що по цукру. Так, дивимось. 12. По цукру не дуже, а по смаку зараз подивимось. А по смаку мед. Солодкий, кислинки зовсім нема. М'якуш така масляниста. В той час є трохи волокна. Чудовий. Присмак така солодкий, ванільний смак, трохи персиковий смак і трохи медовий смак. Ось якось так. Кісточка не відділяється зовсім у цього сорту. Сама кісточка маленька, така червона. І від неї йде таке забарвлення теж червоного кольору. Саме опушення на персику немає. Волосні такої, ні, трохи ось є, катається, але вона не колюча. Бо була така волосня колюча, колюча, як стекловата, а оцього ні. Такий практично немає. Ось така невеличка характеристика цього сорту. Сорт дуже смачний, товарний. Вважаю в нього великі перспективи. Так само, як і у сорту Плайне Сільвір. Цей сорт у нас Плайне Стар. Так само дуже смачний, але трохи раніше дозріває, Плайне Гем. Оце у них дуже великі перспективи. Це сорта заточені для промислових насаджень. Ну і так само можна саджати у себе на ділянці, хто хоче завести собі дуже врожайний, класний сорт для себе. І так само і можна винести і продати. Так що, сорт по-любому стоїть уваги. У кого які заперечення по даному сорту, хто його вирощує, пишіть, буде цікаво почитати. А так, всім гарного дня, до побачення.